Судову реформу проголосовано. Депутати віддали 234 голоси за зміни до низки кодексів, які запускають оновлення всієї судової системи. Цьому непростому голосуванню передавало слухання 4000 правок. Спікер Парубій вже назвав розгляд цього законопроекту найдовшим за весь час роботи українського парламенту. Деталі розпитаємо у Інни Кондратюк. Інно, вечір добрий. Які ж зміни принесе судова реформа? І чи справді були факти кнопкодавства під час голосування у залі, як це заявляли деякі депутати? Вітаю, Юлія. Дійсно, дуже насичений сьогодні день у Раді. От просто зараз народні обранці, вони вирішують долю пенсійної реформи. Просто зараз відбувається слухання останньої правки серед 2000 до законопроекту. І маю сказати, що під час таких слухань правок до цього законопроекту сьогодні у сесійній залі мало не трапилася пожежа. Закоротило пристрій для голосування одного з народних обранців. А до цього народні обранці все-таки устигли завершити епопею із судовою реформою. Це найдовше слухання за історію українського парламенту. Три пленарні тижні нардепи збиралися під склепінням, аби за неї проголосувати. 234 закон прийнято. Ми прийняли найдовший законопроект в історії українського парламенту. Противники судової реформи, Самопоміч і Батьківщина, обурені. Кажуть, під час голосування зафіксували в залі кнопкодавство. Утім, Парубій їх не дослухався і повторного голосування не оголосив. Проект закону про внесення змін номер 6232 в другому читанні та в цілому. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Зрештою, судову реформу таки ухвалили. Одна з головних змін, яку вона передбачає, це створення нового Верховного суду, суддів, до якого обиратимуть на відкритому конкурсі, а затверджуватиме президент. Ініціатори запевняються, реформа також полегшить життя простим українцям, бо ж тепер ті зможуть перебувати на слуханнях через відеоконференцію, залишаючись у себе вдома. Також зможуть надсилати документи через інтернет в електронному варіанті. Утім, і запрошення до суду теж більше поштою не надходитимуть. Їх виставлятимуть на сайтах. Прибрали всі питання, які стосуються власності судового процесу. Не буде жодних обмежень, можна буде трансляції хоч онлайн, да, і суддя ні в якому випадку не може це заборонити. І от просто зараз депутати готуються до голосування. Чи проголосують, чи ні, ми розповімо вам вже о 22-й. І на цьому в мене все. Юлія. Інно, дякую. Інна Кондратюк із Верховної Ради, де депутати поки проголосували за судову реформу, на часі ще і освітня.